Місто Авдіївка, місто Привід, місто Пекло. Люди погибають. Колись промислове та квітуче місто стало фронтом. Одна із гарячіших точок на всьому фронті. Та стратегічною точкою, від якої залежить доля усього Донбасу. Як тільки вони візьмуться висоту, для них відкривається дуже великий плацдарм для подальшого наступу. Ми покажемо, як працює спецпідрозділ «Омега». Це, можна сказати, полювання за ворогом. Наші дрони 24/7 знаходяться в повітрі. По танкам роботали, але попали в БК. Ще рік тому шлях від Костянтинівки до Авдіївки займав біля години. Тепер прямої дороги немає. Ворогу вдалося захопити кілька сіл на околицях Авдіївки. Високі терикони на горизонті нагадують, ми все ближче до Донецька. І звідти все частіше чутно вибухи. З перших днів повномасштабного наступу Авдіївка під ворожим вогнем. Окупанти вважають її ключем до усього Донбасу. Вижити в Авдіївці – це не тільки пережити постійні артобстріли. У цих краях є ще одна постійна загроза – авіація. У кількох кілометрах від нас російський літак щойно скинув смертоносну фронтову авіабомбу вагою півтонни. З іншого боку, навпаки, жодних ознак життя. Більше не димить колись промисловий гігант коксохімічний завод. Його росіяни знищили майже вщент. От ми і заїхали в Авдіївку, чесно кажучи, я тут не був дуже давно. Тут дещо змінилося з того часу, коли я тут був. Тут просто, щоб пояснити, наскільки тут все зруйновано, ти просто куди не подивишся, всюди є потрапляння снарядів. Цивільних майже немає, вікна побиті, все розтрощено. Відчуття абсолютної безвиході. За більше ніж рік штурму Авдіївки росіяни поклали тут десятки тисяч своїх солдатів. Вони не рахуються з власними втратами і раз за разом відправляють свої війська у черговий наступ. Таке враження, що Кремль готовий заплатити будь-яку ціну за місто. Вогневі позиції українських військових ретельно сховані від ворога. Картинку з камери псуємо навмисно, щоб на тій стороні не змогли прив'язати гармату до місцевості. Говорячи армійським сленгом, спалити точку. Одну з позицій в Авдіївці тримає спецпідрозділ «Омега». Ці ділянці фронту, на якій ми зараз несемо службу, дуже напряжно. Вона одна із гарячіших точок на всьому фронті. Після Бахмута, понятне діло, на рівні Угледара, на рівні Солідара, Часів Яру, ворог сконцентрує свої сили, щоб відсунути нас від підніжжя Донеччини. Врахуйте, ми стоїмо біля самого Донецька. Звідси до адмінмежі Донецька менше 5 кілометрів. Щільність боїв в Авдіївці наочно видно на цій мапі Deep State. Червоним позначено захоплені ворогом території. Між ними так звана «сіра зона». Ділянки не підконтрольні жодній із сторін. На Авдіївському фронті місцями між нашими і ворожими позиціями лінія зіткнення впритул, без «сірої зони». Чому їм важливо захопити Авдіївку? Для чого це потрібно в тактичному чи стратегічному навіть плані? В тактичному плані вона дуже вигідна. Тут є і железна розв'язка, яка йде із Донецька, постачання зброї, постачання БК. Також вона знаходиться на висоті, відкривається дуже великий плацдарм для подальшого наступу. Михайло – один з тих, хто виконує завдання будь-якої складності, у тому числі в тилу ворога. Саме про бійців такого профайлу у Голлівуді знімають фільми. Це, можна сказати, полювання за ворогом. Ми проводимо безпосередню розвідку, ми спостерігаємо. Тільки тоді після аналізу цієї розвідки ми проводимо там деякий спектр задач. На цих кадрах момент знищення російського танку під час однієї з проб наступу. Омега виходить на відкриту вогневу і знищує техніку з «Джавеліна». Це момент розмови по захищеному каналу. От це її в'їб... Таке питання, хто їб... цю пробочку? Омега. Ага, плюс, велике дякую.
Ми вже на цьому напрямку доволі довго працюємо. Противник не стоїть на місці, він змінює тактику. Спочатку вони йшли, закидали броньою, вони наступали по 2-3 рази на день тільки, на 2-3 беках з підтримки танків, артилерії, мінометів. Зараз противник вніс коректури в свій наступ. І зараз він подійшли мов резерви їхні, і вони використовують живу силу знабільшого. Вони наступають днем, ночі, в основному, як кажуть, закидають м'ясом. Хвиля 10-15 чоловік, проходить пару часов, знову 5 хвиля 10-15 чоловік, лізуть без перестанку і питаються захопити наші позиції. Прямо до дев'ятки? Не знаю, мені здається, камера не передає цього відчуття, але ну, постійна канонада. Велика кількість воронок від снарядів. Оцей будинок, він... Ну, як бачите, тут ну, жодного вцілілого вікна немає. Великі воронки, от такі, як ця, наприклад. Насправді Авдіївка вже 9-й рік прямо відчуває війну. У квітні 2014-го місто захопили бойовики. Втім, вже через 3 місяці, у липні, сили АТО його звільнили. Нове загострення було вже після падіння Донецького аеропорту. Лінія фронту наблизилася до Авдіївки. Розпочалися бої за шахту Бутівка. А потім за промзону аж до 16-го. Через рік, у 2017-му, українські сили остаточно відсунули бойовиків до автотраси і Ясиновацької розв'язки. У лютому 22-го почалося зовсім інше. Та ніхто не думав, що так буде. Це все вже... Ну, хлопці задокументували руйнування. Що воно далі буде, не знаю. Роберт усе життя прожив в Авдіївці. Працює таксистом. Машина, як і все навколо, побита уламками. Та десь 2 місяці по тому хата у сусіда горіла на 4-му поверху. Під'їхали, покатушили, воно прилетіло. Нині Роберт живе у Покровську Донецької області разом з дружиною. Його будинок вщент розбитий. А ви на українську принципово прийшли чи завжди розмовляли? Принципово. Чесно кажучи. На російській тут балакали, а зараз на українській. До повномасштабного вторгнення в Авдіївці проживали 32 тисячі людей. Зараз не більше 2 тисяч. Головним підприємством був найбільший коксохімічний завод Європи. На ньому виробляли кокс – спеціальне пальне для металургії. Так тепер виглядає колись промисловий гігант. Місто занурили у середньовіччя. Немає води та електрики, газу, не працюють лікарні. Влада постійно закликає авдіївчан евакуюватися. І більшість прислухалися. Хто залишився, ховаються у підвалах. В моєму домі люди живуть. Хто-то в підвалі, а хто-то на 8-му етажі свічками обігрівається, в тамбурі живе. Жінка з сином живе в тамбурі. І обикновені свічки ставлять на них кришку. Каструлька там кришка. Ось така обігрівається. Магазин є, 11-й працює. Волонтери дають нам кушати, привозять. Їду ми не страдаємо. Повільно шкутильгаючи під звуки канонади, Сергій збирає дрова. Ми кушати наше, що заготовити. На Божьому слові не приготовиш. Печка є, а дрова треба. Як взагалі живеться зараз в Авдіївці? Чесно сказати, откровенно. По-мужицьки. Дай Бог, діти всі уїхали. Дай Бог, нравится, вернуться. А пока пускай там сидят. А где куда у них? Под Полтавой. В жизни такого даже и не снилось. Даже в голове такого подобного ничего не было. Непонятно от чего и от кого. Дадим нам старую жизнь, как мы раньше жили, лет 10 назад. Это понятно. А освободим от чего, от кого. Это не ясно. От чего вас уже освободили? Я же говорю, от газа, от воды, от света. От всего. Что нормальные люди имеют в квартирах. Имели. Зиму пережили, дай Бог. Будем живы, не помрем. На обличчі Сергія неприхована втома. Запропонував йому помріяти.
На мить у чоловіка навіть з'явився настрій. В баню сходіть. У нас в цехі на заводі, там де я працював, ми самі построїли баню. Камінка, холодний басейн. Обмитися, скупатися в ванні – це не то. Баня – це бомба. Ну, тоді б я ж хотів. Остальне – живе, слава Богу. В небі почули віддалений звук від дрона. Це означає, що нас гіпотетично могли, як кажуть на військовому сленгу, срісавали. От, тому треба змінювати локацію роботи, та й взагалі їхати подалі. Походу, сушки літають. Якщо да, то зараз будуть прильоти по кокпітами. З якою метою використовують зараз авіацію на цьому напрямку росіяни? Для того, щоб просто зруйнувати місто, щоб просто стерти його з лиця землі. Вони працюють ФАБами, це фронтові авіабомби, які просто нищать, руйнують будівлі, заводи і людей, на жаль. Ви самі можете чути, що зараз відбувається, і навіщо це робити, я до сих пір не можу зрозуміти. На вогневій позиції майже без зупинки працює італійська 105-мм гаубиця «Мелара». Між собою військові називають її «Мілана». Коли ми таке знімаємо, потім трошки голова трещить, Артем. Ну, ми ходимо в наушниках, а так вже привикли. Ще, як кажуть, давно вже контужений. Уши. Все робиться швидко, адже будь-якої миті може прилетіти обратка. Нормально працює, в принципі, б'є влучно, але є теж мілкі нюанси. Роботу, допустимо, закриває там по розстоянню до 10 кілометрів. Тобто 105-й калібр, 105 мм. Ну, роботаємо, роботаємо. Результати є. Ну, так що таке. А чим її можна порівняти з тим, що в нас є на озброєнні? Там рапіра, можливо? Ну, з рапірою. Це більше все, що з рапірою можна порівняти. Рапіра, то що вона більша, тяжча і неудобніша. Ця Мілара, то така більш компактна. Рапіра – це радянська 100-мм протитанкова пушка. Її розробили ще у 1970-му. Тому з більш сучасним італійським аналогом тягатися складно. Коли отримали, легше стало? Ну, як сказати. Роботи, як було багато, так багато і залишилося. То, що легше чи не легше, я думаю, навіть моментами тяжче стало трошки. Поки омегівці працюють артою, у бійця з позивним «Рубін» своє завдання. Зараз ми будемо коректувати вогонь 105-ї «Мілани» з місця, яке більш-менш не прострілюється. Також ми будемо робити скидання різними боєприпасами по живій силі противника і ведення розвідки за допомогою дронів. Аби підняти дрон, наближаємося майже впритул до ворога. Рубін передає артилеристам нові координати. Так, пацани на дронах коректують нас, приходять нові координати, перенаводять. Прийняв тебе плюс. ...471. Це ввожу коректуру і даю приціли. Огонь! Кабанчик в небі, спостерігай, прийом. Аеророзвідка фіксує, є влучання. По танкам працювали, ну, попали в БК. Це не снайперська винтовка, якби, що там чітко в цель ти вложиш, а ну, приблизно якби, по розльотам, там, допустим, лягає біля цілі, може там в 2-3 метрах лягає, то є іменно так. Пілотів дронів називають літунами. Спалити ворожий бліндаж – ще одна задача Рубіна. От ви робите скиди. Скільки тобі вдалося цими скидами вже знешкодити противника? Досить багато, але точної кількості не можу сказати, приблизно. Тому що кожного дня ми працюємо дуже багато. Наші дрони 24/7 знаходяться в повітрі.
В нашій війні у нас йде, в принципі, зараз діджиталізація. Намагаємось не ризикувати особовим складом там, де є можливість використати ті ж засоби нічного бачення, також засоби дрони, ті ці ж камікадзе. Коригування хлопців, що коїться в них на передньому краї їхньому. Літати стає дедалі складніше, каже Рубін. На передових лініях ворог постійно глушить сигнал. Ну, на сьогоднішній день у Русні є дуже багато різних ребів, також глушилок, які дуже негативно впливають на роботу наших дронів. Вони губляться майже кожного дня. В середньому один дрон може прожити від неділі до місяця. Буває таке, що він злетів і при першому польоті його заглушили або підбили зі стрілкотні. Як ти розумієш, що проти тебе працює то лі реп, то лі хтось глушить, то лі намагається посадити твій дрон? Як ти це відчуваєш, це пультом керування? Коли перший дрон втратив, я дуже сильно переживав. Потім вже стало якось полегше. І у нас є таке поняття, як кількість спутників і зв'язок з пультом. Це все відображається на планшеті, і ми можемо бачити та розуміти, яка відстань до дрона, який зв'язок з пультом, яка кількість супутників, і орієнтуватися по місцевості, що ми можемо зробити, летіти далі, скидувати, працювати, чи, мабуть, бути більш обачнішим і повернути дрон, і злетіти трішки пізніше. Додам від себе, як ви вже чули, велика кількість дронів втрачається, і переоцінити їх важливість, ну, дуже важко. Адже вони не тільки допомагають знищувати ворогів, вони врятують життя наших українських військовослужбовців. Адже завдяки дронам видно просування, намагання просування ворога, видно, де саме працює ворожа артилерія, міномети, де розташовані росіяни. І якщо ви хочете допомогти цьому спецпідрозділу, отут, напевно, буде або QR-код оцим ось конкретно цим хлопцям. А вони потім зроблять фотографію і покажуть вам, який дрон вони придбали. І потім, як він працює, теж будуть відосики, як палає Русня. Скільки ви вже дронів загалом втратили? Ой, я навіть збився зі счету, тому що зазвичай ми працюємо дуже обережно, але не пам'ятаю навіть, скільки ми втратили. Постійно намагаємося отримати нові, купувати, десь їх через волонтерів пробивати такого плану. Ну скільки? 10, 20? Більше 20, мабуть. Але це вже десь за рік. Та відтут, де ми зараз стоїмо, краще тут на одному місці не стояти, а постійно рухатися, тому що велика кількість розвідних дронів ворожих літає у небі. І, чесно кажучи, далеко не великі шанси, що росіяни, якщо побачать, що тут журналісти, це їх якимось чином зупинить. Бойові дії тривають майже на кожному клаптику Авдіївки. І цей момент, коли під час інтерв'ю працює ворожа артилерія, яскраво демонструє стан речей в місті. В основному ти думаєш про виконання завдання, яке стоїть перед тобою. А страх якби відходить на вже на другорядний план, мабуть. Тільки що приходи були, що далеко? Не близько. Я пішов. Ну треба просто скорелювати, що для тебе наблизько. Близько, ти на метрів 300-400, може ще далі. Близько це вже коли осколки прилітають. Так, близько коли це отут. За метрів 20. Це близько. І люди живуть. У нас в під'їзді скільки? 8, 9, 10 чоловік, в третьому під'їзді троє, в шостому під'їзді інвалід без ноги живе. Люди погибають. А в нашому домі жінка погибла в третьому під'їзді на второму этажі. Попала, ну це ще літом. Попала в квартиру, вона не встигла убіжати. Накрила її. Не пропонувала вам виїхати хоч кудись безпечно? Ну, пропонували. Ну, а куди ми поїдемо? У нас маленька пенсія. Понимаете? Нікуди їхати. Якось волонтери можуть допомогти ж? Ну, я розумію, ну там же треба потім как-то жити.
за какие-то деньги. Вечно ж мы не будем у кого-то на шее сидеть. Вот и все. Я в Донецке жила много лет. Скучаем за родственниками, за всем. Раньше как-то муж ездил, в Ясиноватую ездил, и туда ездил на машине. Ну, там надо было, пропускной пункт был, долго стоять. До її рідного Донецька від цього місця 7 кілометрів. І це наче так близько, та водночас дуже далеко. На могилу к родственникам хочу съездити, к мамі, к папі. І в Донецьк хочеться. З Авдіївки у 2014-му все почалося. Тоді місто захопили сепаратисти, яких підтримувала Росія. Українська влада оголосила антитерористичну операцію. 28 липня того ж року місто звільнили. І сьогодні, майже через 9 років, буквально у кроці від окупованого Донецька, над Авдіївкою майорить український прапор.